Добрый день. Начинаем пресс-конференцию, презентацию ресурса ProfRights.org для правозащитной помощи преподавателям и студентам. Это социальный проект. Он возник и развивается при поддержке фонда NET. Работает с августа в тестовом режиме, презентован 17 ноября 2015 года в Киеве. И теперь авторы решили рассказать о своем детище в других городах. Сегодня они в Харькове. Это Егор Стадный, координатор проекта, исполнительный директор CEDAS, и Андрей Солодько, главный юрист проекта ProfRights.org, аналитик. Доброго дня, будь ласка, вам слово. Дякуємо дуже, дякуємо, що знайшли час, дякуємо, що прийняли. Власне, аналітичний центр CEDAS займається аналізом освітньої політики вже 6 років, і на певному етапі, в 2013 році, ми зрозуміли, що самої аналітики недостатньо, тому що скільки б ми рекомендацій не розробляли, скільки б ми не радили, як краще будувати там освітні програми, менеджерити в університетах і так далі, є буденні речі, банальні, як то порушення прав, різноманітні зловживання, допоки які ми не подолаємо, нічого, власне, якісно нового впроваджувати не вдасться. І десь влітку 13-го року ми сиділи і думали, що, власне, інформація про ось ці зловживання в самих університетах, вона якось губиться в загальному інформаційному потоці. Тобто ЗМІ взагалі приділяють увагу самим університетам сезонно. Зазвичай це вступна кампанія. Протягом решти часу політичні новини, економічні новини домінують. Останні два роки війна, наприклад. Ось. І непогано було б створити ресурс, де інформація про порушення в університетах, саме порушення прав викладачів та студентів, збирається в одному місці. Збирається в зручному вигляді, в зручному каталозі, відображається в кількох розрізах – тематичному, географічному. Чому? Для чого? Ну, власне, ми переслідуємо, у самого ProfRights.org є декілька функцій. Перша – це викривати ці порушення. Друга – інформувати самих студентів та викладачів про їхні права та обов'язки. Тому що дуже часто цих знань бракує, люди не розбираються в законодавстві, і ось ProfRights також виконує цю функцію. І третя функція є найважливішою – це здійснювати репутаційний тиск на університети, власне, в яких фіксуються порушення, тому що ми збираємо цю інформацію, поширюємо її, намагаємося привернути увагу абітурієнтів, їхніх батьків на ось те, що існують в цих університетах проблеми, і, власне, радимо остерігатися цих університетів. Принаймні, коли ви обираєте університет, зважати на ті дані, які ми збираємо на ProfRights.org. Це коротко про функцію, мету і логістика, як він працює і як ми збираємо інформацію, є два шляхи. Перший – ми власноруч моніторимо інформаційний простір або ж проводимо різні діагностики, моніторинги в рамках нашої аналітичної роботи і заносимо ті чи інші порушення до бази. От, наприклад, порушення щодо доступу до інформації на сайтах університетів, яка вимагається законом про вищу освіту. Це переважно фінансова звітність різноманітна. Далі порушення щодо забезпечення права студентів обирати навчальні дисципліни, які гарантовано законом про вищу освіту. Це от наші власні моніторинги. Окрім цього, ми слідкуємо за реєстром досудових розслідувань, де час від часу, рідко, звісно, але час від часу з'являється теж інформація про розслідування злочинів, там, зокрема, хабарництва найчастіше в університетах. Ось. І повідомлення від самих користувачів. В будь-якому випадку, який би це не був шлях, ми
перевіряємо цю інформацію. Вона проходить два етапи перевірки. Перший етап – це, власне, дивимося, чи це порушення законодавства, тому що, як я вже сказав, самі студенти та викладачі дуже часто плутаються і не знають своїх прав. І інколи повідомлення, які до нас надходять, це, власне, не є порушенням. Андрій про це детальніше розповість. Якщо все ж таки є порушення закону, законів, наступає другий етап – це перевірка, чи це правдива інформація. Це дуже важливий для нас етап. І от якщо зараз, ну, з серпня в тестовому режимі, але в активній фазі, так, з листопада місяця працює сайт, то у нас 340 порушень зафіксовано. Це ті, які пройшли перевірку повністю всю. І ще понад 100 перебувають на етапі премодерації. Чому понад 100? Тому що ми насправді дуже прискіпливо ставимося до ось того, що люди нам пишуть, і просимо завжди надавати додаткові докази різноманітні. От, наприклад, з самої форми, де повідомляється про порушення, видно, що, ну, крім вказування місцевості, університету, тематики, опис короткий, повний, є ще можливість додавати різноманітні файли. Тут зазвичай просимо додавати різноманітні скани документів, які би підтверджували, що це дійсно порушення, воно дійсно відбувається. І як ми контактуємо з людиною, да, потім в процесі, ми єдине, що просимо, залишати ніяких прізвищ, ніяких імен, ніяких персональних даних, лише електронна скринька. Причому це, ну, може бути навіть спеціально просто заведена для комунікації з нами електронна пошта. Ось, для того, щоб взагалі ніяких зв'язків ми не присвятковували. Власне, ми і не можемо збирати жодних персональних даних, це було би порушенням законодавства. Отже, які бувають перевірки? Всі надзвичайно різноманітні, залежно від конкретного кейсу. Буває так, що ми порушення можемо побачити в самій офіційній документації університету. Ну, наприклад, недотримання санітарних норм в гуртожитках. Санітарні норми вимагають щонайменше 6 квадратних метрів житлової площі на одного студента. Якщо ми бачимо в наказі про поселення в гуртожитки, коли там в кімнату, наприклад, 18 квадратних метрів селять 4-5 людей, то це, відповідно, вже менше, і це не відповідність, це порушення. Але бувають випадки, коли от нам, наприклад, випадки з вимогою, коли вимагають хабарі на сесії. Звертаються студенти з повідомленням, що їх завалюють спеціально для того, щоб вони платили хабарі. В таких випадках ми просимо надати першу чергу залікову книжку, для того, щоб ми бачили, що студент дійсно навчається нормально, наприклад, з інших дисциплін. Скан, так? Обов'язково зафарбовані прізвище, ім'я, щоб до нас не надходила персональна інформація. Далі ми просимо надати ту студентську роботу, яку, власне, студент або студентка виконували під час цієї дисципліни, для того, щоб побачити, що дійсно несправедливо оцінюють людину. Якщо є можливість, ми також просимо надати відомість про відвідування. Її можна, в принципі, витребувати, ось, щоб ми побачили, чи людина відвідувала дисципліну чи ні, ну і, власне, чи справді не заслуговує на заниження оцінки. Я одразу скажу, що більшість людей не витримують таких вимог, і листування в певний момент переривається, ось, але, ну, ми такі повідомлення не додаємо до бази, і от, на жаль, ми змушені якби жертвувати чимось, так, там, наповненням, натомість ми дуже прискіпливо і ставимося саме до перевірки і хочемо тримати надалі цей стандарт. Буває ситуація, ще важлива річ, що от бувають випадки, коли ми власноруч можемо оцінити, от та ж сама студентська робота нас надходить. І от були випадки, коли це моя безпосередньо сфера наукової там зацікавленості, діяльності, там історія політичних вчень, мені вистачало кваліфікації, щоб подивитися, і, до речі, там не було порушення, там студенти відверто завалили екзамени. Ось. А були випадки, коли нам власної компетентності не вистачало, і ми зверталися до знайомих професорів, вони якби виступали незалежними експертами. За 6 років аналітичної роботи у нас налагоджені контакти по всій Україні, там, після реалізації певних проєктів в сфері вищої освіти до нас
ми можемо звертатися до знайомих нам викладачів. І от були випадки, коли нам оцінювали, наприклад, зі сфери інженерії. Був випадок, коли студенту не зараховували практику, не приймали звіт про практику, і ми зверталися, щоб професор один оцінив цей звіт, і там дійсно незаслужено не приймали звіт, а потім це за собою потягнуло відрахування просто студента, тому ситуація дуже серйозна. Ось, не допустили до дипломної роботи. І, як я вже сказав, ступені і складність перевірки, вона завжди різниця. Це конкретно від конкретних вже випадків залежить. Часто є такі речі, які важко, наприклад, довести. От хамська поведінка, наприклад, викладачів. І ми просимо тоді надати відеодокази. Причому аудіодокази не підходять, тому що ми не можемо якби ідентифікувати людину. Ну і там, звісно, вже теж до нас мало інформації надходить, люди не йдуть на це. А, наприклад, в випадках з трудовими правами викладачів, коли вони порушуються, то дуже часто нам надають найбільш детальні просто докази, тому що видно, що люди ходили вже по різних інстанціях з цим-сим, там величезні пояснення, там копії всіляких звернень, контрактів, трудових договорів і так далі. Ось, тобто ситуації бувають різні, але на чому я хочу наголосити? На тому, що ми завжди намагаємося максимально прискіпливо перевірити, чи це справді порушення, чи це справді правда. На цьому я завершу. Передам слово Андрію, який розповість власне про конкретні цікаві випадки. Да, я вам швиденько постараюсь описати, які власне ми порушення збираємо. От, ну так як от у нас є різні способи їх отримання, це от про те, що говорив Єгор, і моніторинг. Ми моніторимо і ЗМІ, моніторимо різні бази, моніторимо сайти університетів і збираємо власне самі скарги. Тому перелік досить великий. От є, коли людина подає скаргу, вона вибирає власне вид правопорушення, та у нас близько 15 різних видів, і в принципі майже по кожному у нас вже є правопорушення серед цих 340. От, ну, найчастіше, якщо говорити про викладачів, то найчастіше вони звертаються за захистом своїх соціальних прав. В першу чергу це випадки, пов'язані із оплатою праці, це може бути або затримання зарплати, або невиплата зарплати, або дуже часто це примушування викладачів брати відпуск за свій рахунок. Це дуже популярні випадки. Також є скарги, що стосуються влаштування на роботу без проходження конкурсу. От. Також непрозорість конкурсів. Також інтелектуальна власність, це, ну, це такий плагіат, це включити проблема для України. Інтелектуальну власність ми регулярно займаємося як моніторингом ЗМІ, от, моніторингом профільних різних сайтів, так і також є випадки, де викладачі, власне, які не згодні з тим, що да, є якісь інші професура, яка фактично там позорить, так, ставить пляму на університет. Вони подають скарги, що от, про плагіат. Що стосується студентів, то студенти більше турбуються, власне, про... Дуже часто це забезпечення гуртожитком, це або якісь порушення санітарних норм гуртожитку, або незабезпечення гуртожитком, або вимоги щодо якихось додаткових відпрацювань, чи корупції, да, чи про поселення гуртожитку. Також випадки з дуже багато випадків були щодо індексації стипендії, от, і це було не зареєстровано як правопорушення, тому що в Україні, в принципі, відповідно до закону, стипендії повинні підпадати під індексацію, але вони не підпадають, тому що Кабінет міністрів ще не прийняв досі постанову. От. Тобто фактично порушення є, досі це і за 14-й, і за 15-й рік в Україні, попри відповідний закон, уряд не розробляв порядку індексації соціальних виплат. Таким чином, власне, університети не мають регламенту цього порядку і не роблять ці індексації. Студенти, не доотримуючи стипендії, звертаються до нас з обуренням, і ми їм в таких випадках роз'яснюємо всю цю законодавчу казуїстику з тим, що власне, так. Власне, дуже схоже також випадок із студентськими квитками, тому що зараз було дуже багато
під час осені повідомлень про те, що вони друкуються першокурсникам бакалаврату, першокурсникам магістратури, студентські квитки. Вони не друкуються, тому що процес друку він повинен проходити через оголошення тендеру. От, а в Україні до сьогоднішнього, до недавнього часу існувала тільки одна фірма, яка мала це робити. Відповідно, оскільки не було двох, не було конкуренції, от, не міг бути оголошений тендер. Це зараз виправлено, але такий самий випадок відбувався раніше до цього з друком диплому, власне, чому затримували друк дипломів. Тому от такі випадки ми не реєструємо як правопорушення, тому що власне, це проблема нашого законодавства, от, а суб'єктом правопорушення не є університет, тому що в базу ми якраз носимо тільки університети. Якщо це порушення з боку якихось державних органів або власне, центральних органів виконавчої влади, як міністерство, вони не є суб'єктом правопорушення, ми їх не вносимо в бази. Також в нас досить багато випадків, що стосується доступу до публічної інформації, тому що університети нас не бажають бути прозорими. От вони або не надають інформацію відповідно на запити, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, або навіть не оприлюднюють ту інформацію, яку їх зобов'язує прямо оприлюднювати закон про вищу освіту. Це інформація, яка стосується фінансової прозорості, це кошториси, статні розписи, також статутні документи, деякі інформація про склад керівних органів. Також не забезпечується право студентів на вибіркову дисципліну, відповідно до законодавства, повинен кожен університет гарантувати 25% вибіркової дисципліни для студентів. От. 25% від навчальної програми. Так, фактично вони на папері є, та кожен університет говорить, що так, звичайно, забезпечуємо, але ми провели детальний моніторинг і власне, в базу внесли всі університети, які не забезпечують право студентів на освіту. Є випадки, які ще ми не вносили, це такі сезонні правопорушення, які обов'язково з'являться, тому що вони з'являються власне кожен рік, це що стосується вступу, от, що стосується проходження практики, тобто це вже буде ближче або до літа, або під час весни. Також випадки, які, ну, їх в принципі не буде досить багато, тому що це досить такі будуть рідкі випадки, як вибір керівних органів, вибір ректора, да, або підвищення кваліфікації. Тому що це раз на 5 років відбувається, відповідно. От. Також надалі, вже коли буде певний у нас масив правопорушень, ми зможемо вже їх якось класифікувати за тим, до якої відповідальності повинні були б бути притягнуті правопорушники, тому що ми не передаємо цю інформацію в правоохоронні органи, тобто це не є наша ціль. Університети повинні самі виправляти правопорушення, але тим не менше, ми напевно швидше за все будемо бачити, що хоч за ці правопорушення і передбачається в багатьох випадках кримінальна відповідальність або адміністративна, дуже часто правоохоронні органи не взагалі не діють, от, не притягують ні до якої відповідальності, або вибирають нижчу планку, тобто якщо є можливість вибрати між кримінальною і адміністративною, вибирають адміністративну, або якщо у випадках, ну це характерний випадок для покарання корупціонерів, за корупцію в нас передбачається або штраф, от, а мінімальна планка, якщо ми беремо корупційні випадки без додаткових якихось кваліфікаційних ознак, то це або штраф 850 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, один неоподаткований мінімум – це 17 гривень, і аж до позбавлення волі на 3 роки. Тобто, ну, в більшості випадків, як це було у Львові, коли був ректор спідьманий на хабарі, от йому суд присудив штраф, який був вдвічі менший, ніж хабар. От, ну, от надалі якраз ми можемо побачити, коли ми вже це все підсумуємо, там, коли буде якраз, напевно, ну, через ближче після вступної кампанії, де коли в нас буде, я думаю, більше тисячі, напевно, правопорушень, ми зможемо побачити от ситуацію не тільки в університетах, а й взагалі по Україні, як це все карається, от, і як працює система правоохоронних органів. Угу. Дякуємо. Дякуємо, Андрію, Єгор. Колеги, чи є запитання? Будь ласка. Алина Шульга, кризисный инфоцентр. Я заметила, что Харьковская область находится на втором месте по нарушениям. Скажите, есть ли какая-то, может, специфика в нарушениях в Харьковской области? Ні, насправді, ну, тут завжди треба пам'ятати, що ми ніколи, напевно, не будемо відображати реального стану з порушеннями. Ось, і
їх, очевидно, що набагато більше. Але той розподіл, який тут зафіксований, географічний, він майже точно відбиває кількість університетів в різних містах і кількість студентів в різних містах. Тобто ми йдемо, так би мовити, синхронно ось з розподілом студентів по Україні. І, власне, немає ніякої такої унікальності у якогось міста по порушеннях. Типові порушення є скрізь ось. І в Харкові у нас, окрім от вибіркових дисциплін, які не забезпечуються, і доступу до інформації, є, хоча можна навіть сказати, все ж таки є специфіка, дуже інтенсивно нас інформують про жахливий стан гуртожитків в політехнічному інституті, антисанітарію, і от декілька є повідомлень щодо цього саме. Є порушення, пов'язані з плагіатом, але це характерно скрізь. От в даному випадку з Харковом це педагогічний університет. В його спецраді захищена була дисертація, у якій є цілі просто-напросто компоненти запозичені без належних посилань. А хоча це всеукраїнська просто проблема, тому це не якась така характеристика. Ось я хотів би ще сказати, чи бо важливе питання, чи реагують самі університети на ось ці повідомлення. Коли ми презентували в листопаді перший раз в Києві, то одразу після презентації до нас написало десь близько більше ніж 20 університетів, та більше ніж 20, дехто з обуренням, дехто з питанням: поясніть, будь ласка, як працює ресурс. І от після першої презентації 9 університетів виправили певні порушення, але це, звісно ж, порушення, які виправити найлегше. Це, зокрема, доступ до інформації на сайті університетів. Вони одразу вивісили всю фінансову звітність, яка вимагається. І, до речі, от ми такі випадки теж показуємо, тому що нам важливо, власне, показати, що університети реагують, так? Університети слідкують за своїм іміджем, це певною мірою доводить, що перспектива у цього ресурсу є. Ми от під час цього туру, коли спілкувалися, бо в кожному місці ми проводимо не лише презентацію таку широку для медіа, але і зустрічаємося з місцевим активом, громадськими активістами, молодіжними, студентами, викладачами. І от в Дніпропетровському дізналися, що буквально нещодавно в одному Дніпропетровському університеті ректор піднімав питання серед проректорів, там по фінансовій частині, і бухгалтеру говорив, обурювався, чому, власне, не виставлена вся документація на сайті університету, от на профрайці висить порушення. Тобто є реакція, і напевно вона буде зростати через те, що конкуренція між університетами за абітурієнтів стає все більше і більше жорсткішою, тому що їхня кількість спадає, випускників шкіл менше, ну бо це демографічний ніж. Це якраз такий період. І ми в перспективі будемо запускати англомовну версію. Це означає, що ми будемо розраховувати на те, що іноземні абітурієнти, які їдуть до наших університетів, для яких будь-які джерела інформації про ВНЗ в Україні є надзвичайно цінними, ось будуть так само використовувати наш ресурс і, зважаючи на нього, вступати або не вступати в той чи інший університет. Тобто ми будемо лише нарощувати цей от інструмент репутаційного тиску. До нас часто звертаються, чому ви не передаєте цю інформацію правоохоронцям? Андрій трошки вже зачепив це питання. Ми так само, як і більшість людей, зневірилися в правоохоронній системі і в такі от офіційні вертикалі правозахисту, тому що, як ми бачимо, дуже часто суди виносять парадоксально якісь абсурдні вироки. От як у випадку з цим ректором Львівської фінансової академії, коли суд посилався на те, що
він взяв до уваги ступінь науковий і звання заслуженого економіста ректора, коли фактично людина своїми вчинками абсолютно знівелювала всі свої ступені і звання. І по факту, якщо ректор в університеті бере хабар від викладача за працевлаштування, це означає, що викладач буде відбивати цей хабар у себе на місцях уже від студентів, а це просто-напросто струнка, вертикаль корупції. Ну, от, на жаль, наша судова правоохоронна система, а для міліції, наприклад, ну, видно, що це не пріоритетні теми, університети – це далеко не пріоритети. І, відповідно, ми хочемо спробувати, наскільки сама громадськість от силою поширення інформації може убезпечити себе від халепи, принаймні, в майбутньому. Принаймні, ось так ми можемо поінформувати там батьків або самих абітурієнтів про те, що тримайтеся подалі від цих університетів, не віддавайте до своїх дітей, не вступайте самі, ось, і будьте більш зважені при виборі університету. У меня еще один уточняющий вопросик. Сколько времени уходит на проверку одной жалобы? Деякі речі тривають більше, ніж 3 тижні, наприклад. Але це все залежить від того, ну, які ресурси потрібно задіяти і наскільки оперативно реагує людина. В будь-якому випадку, коли реєструється повідомлення, коли хтось нам реєструється повідомлення, надходить, вспливає віконечко, в якому написано, що протягом 3 днів з вами зв'яжуться. Ну і протягом 3 днів ми зв'язуємося і питаємо весь той перелік документів, доказів, які нас цікавлять, чи може нам людина це надати. Пояснюємо, що це нам допоможе, власне, перевірити інформацію, кваліфікувати її правильно, віднести до тої чи іншої категорії. Як я вже сказав, не всіх вистачає на це. Далеко не всіх. Мало того, дуже часто студенти особливо пишуть нам і подають там внизу неіснуючі електронні адреси. Такі повідомлення ми просто не можемо брати до уваги. Тобто у нас немає змоги зворотній зв'язок тримати з людиною, і ми от на жаль, не зважаємо на ці речі, ну, але, як я вже сказав, нам краще тримати певний стандарт перевірки. Ще є ось такий розділ, як захистити свої права. В ньому зосереджені кільканадцять публікацій на різноманітну тематику і для викладачів, і для студентів, про, ну, починаючи з логістичних речей, типу, як правильно писати скарги, їх реєструвати для того, щоб їх обов'язково розглядали, звернення, як супроводжувати позов в суді, як отримувати безкоштовну юридичну допомогу, яка гарантована в Україні законодавством, так і різноманітні речі, пов'язані з роз'ясненням прав, ну, тобто поширенням інформації про трудові права серед викладачів, про там, права студентів, які гарантовані освітнім законодавством. От, наприклад, і була ось така публікація «Під місцеві вибори», пов'язана з політичною агітацією ВНЗ, де вона дозволена, де заборонена, щоб можна було орієнтуватися в тому, чи відбувається порушення. Ми намагаємося заповнювати цей розділ таким чином, щоб в базі не було жодного зареєстрованого повідомлення, відповідь на яке, тобто як захищати свої права, не була б в ось цих отут інструкціях. Тобто ми регулярно поповнюємо цей розділ з огляду на те, що ага, надійшло тематично нове повідомлення. Ми його класифікували по-новому і описуємо власне для нього цю покрокову інструкцію, як краще захищати свої права. Власне, хочемо таким чином підвищувати рівень обізнаності про свої права та обов'язки. Дякую, колеги. Будь ласка. Елена Захаренкова, медіагрупа «Об'єктив». Підкажіть, будь ласка, в Харкові області, як відомо, найбільше кількість переселенців, це і студенти в тому числі. Є ли якісь жалоби, можливо, і по всій Україні, і в Харкові, в частності, від них? Там, ущемляють їх, не ущемляють? Ми точно знаємо, можливо, були якісь проблеми. Ми не маємо жодного повідомлення, і ми навіть знаємо чому. Тому що особливо гостра ситуація була в другій половині 2014 року, в першій половині 2015 року. Перша – це величезна була проблема з переведенням за студентами бюджетного фінансування і стипендій, їхнє доєднання як повноцінних учасників освітнього процесу, а не лише як тимчасово прикріплених слухачів, забезпечення їх гуртожитком. І всі ці проблеми дуже гостро стояли тоді, а так як ресурс запустився в другій половині 2015 року, то фактично ми не зачепили ось цю основну хвилю,
хтось зі студентів або ж вирішив ці питання, або ж змирився. І тому ми, власне, майже, ну, не майже, а у нас немає жодного повідомлення про це. Относительно преподавателей, вы говорите, да, что они жалуются, оставляют заявление о том, что нарушается там трудовой договор, да, еще да. Что-то. Как им помогаете? Это тоже вы даете какие-то рекомендации? И куда мы были, мы понад весь той арсенал, про який я вже сказав, ми були готові в одному випадку піти на судовий супровід викладача. Нам ця справа видалась дуже перспективною. Ми, власне, і плануємо, що в рамках проєкту буде декілька все ж таки судових супроводів людей, захист їх прав в суді. Нам потрібно показати кілька, попри зневіру в судовій цій владі, нам потрібно показати кілька випадків, що можна. Тобто історії успіху. І от ми запропонували одному викладачеві, ми вважаємо, що його було незаконно звільнено, але в ході перемовин людина прийняла рішення, що вона не буде подаватися до суду, позиватися, і відмовилася від цього. І ми розуміємо, тому що, власне, судова система нині – це, по-перше, дуже затратно. І це не якісь там неофіційні хабарі, це абсолютно офіційні мита, там сплати і так далі, і так далі. Це затратно і по часу так само. Ось, відповідно, може затягуватися весь цей процес. І, ну, ми часто розуміємо людей, які не наважуються на це. Я маю на те, що є на вашому сайті, може бути якась рекомендаційна інформація для абітурієнтів, їх родителів, то преподавателям, які жалуються, ну, ну, викладачі так само, як і викладачі так само можуть зважати на те, як їм змінювати місце роботи, наприклад, до якого університету подаватися, до якого не подаватися. Я би так розподілив. В 80% ми допомагаємо людям, які ще не мають справи з цим вищим навчальним закладом. І лише в 20% ми можемо поточно допомогти людині, яка от, власне, засигналізувала про ці порушення. В кожному з цих листувань ми, окрім того, що вимагаємо ці докази, ми завжди роз'яснюємо, ну, власне, і ці інструкції пишемо і подаємо, куди звертатися можна самостійно, намагатися відстоювати свої права. От, ну, не кривлячи душею, люди, ну, якби не йдуть на це, так, тому що, ну, для них, типу, система, її не перебороти, ось, і навіть інколи таки пишуть, але я хоч напишу про це, щоб інші люди не мали такої халепи. Ну, от. Еще одно уточнение относительно повышения стипендии, так. Согласно прожиточного минимума. Была и петиция к президенту, подписывали эту петицию, и харьковские студенты тоже собирались там, обращались, наверное, немножко недопоняла, как это вообще, может ли это сработать? Це ми не можемо кваліфікувати як порушення, чому? От, да, здавалося б, є норма закону про вищу освіту, в якій написано, що академічна стипендія не може бути нижча, ніж прожитковий мінімум. Але кожного року, приймаючи закон про бюджет, який має вищу юридичну силу над всіма іншими законами, в прикінцевих положеннях йде припис. Такі-то, такі-то закони, такі-то норми виконуються по мірі фінансових можливостей бюджету. Це означає, що фактично уряд розв'язує собі руки виконувати чи не виконувати і фінансово забезпечувати, чи не забезпечувати ті чи інші норми. Це не перший такий випадок. В 90-ті роки буквально кожен бюджет йшов з таким приписом фактично. Ось. І, ну, це, на жаль, така прикра ситуація з фінансовою кризою, фінансовим становищем в Україні. Немає сенсу в тому, щоб вимагати виконання цієї норми, немає. І я вам так скажу, суто як аналітик, тут вже безвідносно до питання щодо захисту прав людини. Я вам скажу, що нині 5 мільярдів з 16, які йдуть на підготовку студентів за державні кошти в ВНЗ 3-4 рівня акредитації, так, а вже зараз це менше ніж 16, якщо по всіх міністерствах подивитися, то от 5 мільярдів з них йде на стипендії. Чи це справедливо по відношенню до викладачів з їхніми низькими зарплатами? Щодо матеріально-технічного забезпечення, ми всі говоримо про низький рівень і низьку якість вищої освіти в Україні. Проте ми, якби, даємо ось цю популістичну виплату
в розмірі, там, скільки це зараз вже після підвищення, 810 чи скільки гривень. І вона ані стимулює нормально вчитися, тому що це четвірка, середній бал, і це незначна сума, ані не виконує ніякої соціальної функції насправді. І ми так йдемо всі, що держава, що студенти, на самообман насправді. Ось, і от непогано було би припинити самообманювати себе, скеровувати ці кошти, можливо, на більш якісь ефективніші витрати, зокрема, на підвищення зарплатні тих самих викладачів. Ну, от така думка в мене там. Колеги, чи є ще запитання? Богдан Генвич, громадський Харків. Скажіть, будь ласка, як я розумію, наразі ви проводите моніторинг вищих навчальних закладів 3-го та 4-го рівня акредитації? Є там і деякі повідомлення щодо коледжів теж. А, тобто ви... Там є коледжі і технікуми, тоді можна їх вибрати. Тоді в мене нема питання. В мене ще запитання. Скажіть, ви сказали, що порушення, які реєструються у вас на сайті, ви не надаєте до правоохоронних органів, тому що немає сенсу. Скажіть, будь ласка, скільки зараз зареєстровано порушень у вас на сайті і скільки з них реально є підставою для початку кримінального скажімо, впровадження? Так, чи знаєте? У нас є, напевно, кільканадцять або кілька навіть десятків порушень, інформацію про які ми вийняли з реєстру досудових розслідувань. Тобто це вже там йшлося про розслідування, ось і доведення справи до суду, і ми взяли саме звідти інфу. Ну фактично всі корупційні, це можливо, так, кримінальна відповідальність. Потім також оплата праці, і також є декілька випадків там самоправства, це близько 10 правопорушень. Корупційність, ось там є такий хиткий момент. Якщо йдеться про викладача, а не завідувача кафедри, ректора, декана чи іншу посадову особу з адміністративно-управлінськими функціями, а просто викладач, то законодавчо кваліфікувати це як корупцію або хабарництво майже неможливо. Через те, що там немає посадових функцій, і фактично ось ця от стаття, вона там мертва. Там, де, ось про що Андрій говорив, там, де максимальна санкція 3 роки позбавлення. 368 стаття. Вона мертва, вона там не діє. І саме тому ми дуже часто бачимо, що там застрягає будь-яке розслідування і ось так відбувається замороження. Ну, ви не сказали, скільки зареєстровано. Я дивився, просто не скажу 300 вам точно. 340 загалом. 340, так. 340 порушень загалом. Ось тут у нас лічильник, він трошки гальмує. Ось зараз тут за декілька секунд з'явиться цифра там. 340. Так, 340 порушень загалом. На вашу думку, що потрібно зробити на законодавчому рівні або ще на якомусь рівні, щоб ці порушення розглядалися органами? Ну, по-перше, потрібно деякі речі законодавчо врегулювати, дійсно. От, наприклад, та ж сама халепа з плагіатом. Майже немає ніякої відповідальності за плагіат, і процесуально дуже важко порушення авторських прав довести в суді, завершити там все це питання, закрити. З хабарництвом так ситуація. Але деякі речі, вони залежать від інституційної спроможності. Інституційна спроможність міліції, яка не... Поліції. Так, поліція, яка, я би сказав би, несправедливо, якби я стверджував, що вони не звертають увагу на університети тільки тому, що от їм не хочеться. Вони насправді об'єктивно мають дуже багато заваленої різною роботою, багато справ, і саме через це вони мусять вибирати. І коли ця інституційна спроможність правоохоронних органів зросте, то тоді у них дійдуть руки і до, власне, сфери вищої освіти. Але всі ці речі, вони пов'язані, ви спитали більше, якби з покаранням. Тобто ефективніше було б превентивні речі робити. А превентивність, вона полягає в тому, що будь-які порушення і зловживання в університетах є похідними від так званого попиту на неякісну освіту. Тому що
від низької якості якраз таки з'являються усі порушення. Від того, що дуже часто самі студенти навіть полюють на те, там, де вчитися легше, там, де вчитися можна за хабарі, наприклад. Інколи це не такі явні речі. Дуже часто люди себе самообманюють, коли вступають і платять певний контракт, а він об'єктивно не може покрити надання якісних самоосвітніх послуг. Ну, така платоспроможність нашого населення, так? І вони за ці речі не отримують якісної освіти. Забезпечення викладачів. В тому числі, так, їхня зарплатня. Хоча я не є прихильником ідеї, що радикальне підвищення оплати праці викладачів одразу знімить всі питання, пов'язані там з хабарями там на сесії і так далі. Але воно створить конкурентні умови, і молодь, яка могла би викладати, для них посада викладача стане привабливою, і з часом вони могли би посунути там тих людей, які власне беруть хабарі. От превентивність була би набагато ефективнішою. Ми, в свою чергу, так само хочемо ось цю превентивність посприяти їй. Посприяти хоча б тим, що є університети, де порушень принаймні менше. І ми не скажемо, що їх немає там, та, але їх принаймні менше, і було б непогано, щоб фінансовий ресурс концентрувався саме там. От ми змагаємося за фінанси, за гроші абітурієнтів, але ми не претендуємо на них самі, просто хочемо, щоб вони йшли туди, де порушень менше. Ось, там концентрувалися. Дякую, колеги. Чи є ще запитання? Якщо немає, дякуємо. У нас були сьогодні Андрій Солодько, Єгор Стадний, автори проєкту ProFlights.org. Дякую. Дякую.